На Херсонщині відбулися масштабні збори резервістів. Цієї нагоди південний регіон відвідав заступник міністра оборони України, керівник апарату генерал-полковник Олександр Дублян. Під час зустрічі з військовими він запропонував їм після проходження зборів подумати над тим, аби підписати контракт зі Збройними силами України. Олександр Дублян відвідав один із підрозділів, який несе службу на адміністративному кордоні з тимчасово окупованою автономною республікою Крим. Там заступник очільника військового відомства зустрівся з особливо. Бовим складом підрозділу та подякував їм за пильність, з якої вони несуть службу.